Юра, я бы хотел вернуться к предыдущей церемонии. Я пометил у себя вот здесь вот в бумагах, что все талантливые, очень работоспособные люди, они, как вот вы говорите, малого та среднего роста, так? Ты что ты имеешь на увазе? Нет, я ничего не имею на увазе. Но вспомни Алла Борисовна Пугачева, Мадонна, Олег Газманов, Дмитрий Шепелев. А Киркоров? Я же сказал, талантливые и работоспособные. А браты Клычки? Послушай, ну почему ты весь вечер пытаешься меня с ними поссорить? Не будет драки, это не состоится она. Тем более, это ведь спорт, а здесь талант пропорционален росту. Ты разумеешь, у нас есть людина, яку, яка ну, не влазить ни в які рамки, тому що це настільки неординарний талант, це така гордість нашої країни, що тут про ріст говорити немає ніякого сенсу. Тут треба говорити про велич її таланту. То есть невисокая, но очень талантливая. Дуже красива. Володарка двох премій, людина року. Зустрічайте на нашій сцені Руслана! Ні вогнів, автостради, ні півнів, ні естради, нікого. Лиш ми з тобою, ні жалю, ні мелодій, ні казок, ні пародій, тільки ніч. Та зорі мої, ти з вогню, а не з глини, не Квентін, Тарантіно, ти прийшов. Та не за мною, я не з тих, що залишусь, але щось стало іншим. Забери сумніви мої, не чекай, да-на-да, дай, да-на-да, забирай, да-на-да, не питай, да-на-да, дай, да-на-да, знов і знов. Ти не той, да-на-да, дай, да-на-да, я не та, да-на-да, але знай, да-на-да, дай, да-на-да, це любов. Злива, як негода, бурхлива про любов. Я не питала, залишу, просто неба не було. І не треба, ти не той, кого чекала. Я не та, що наївно жде екстазі, сумнівних ні в кого. Тебе не крала, хоч мені і все рівно, та зі мною будеш вільним, це любов. Серце мій моє, не чекай, да-на-да, дай, да-на-да, забирай, да-на-да, не питай, да-на-да, дай, да-на-да, знов і знов. Ти не той, да-на-да, дай, да-на-да, я не та, да-на-да, але знай, да-на-да, дай, да-на-да, це любов. Руслана! Руслана!
Руслана! Ще-ще-ще-ще! Громче аплодисменты. Привет, Руслана! Руслана, вот несколько вопросов я хотел бы задать. Не вам, Юрию. Скажи, пожалуйста, почему после Руслана никто из украинцев Евровидения больше не выигрывал? Дима, потому что это очень дорого. Ты рахував, сколько треба грошей для того, чтобы провести конкурс Евробачення? Тому мы отримали специальную вказівку. Друге місце – это максимум. Ну, то есть я обратил внимание, что в последние годы Украина как раз-таки отправляет таких участников, чтобы наверняка, чтобы точно не приехал в Украину Евровидение. Димочка, вот до вас, до белорусов, нам справді далеко. Виграє Евробачення Білорус, а конкурс проводять в Норвегії. Это нормально. Молодец, Юра. Так вот, не дивлячись на те, що Руслана перемогла на Євробаченні ще в 2004 році, до сих пір на нашій українській сцені звучать ті ж пісні. Своє зіркове соло. Пані та панове, спеціальну премію «Зіркове соло» загальнонаціональної програми «Людина року 2010» отримує народна артистка України Руслана Лишичко. Зіркове соло Руслани! Ваші овації! Я хотіла сказати два теплих слова. Хочу всіх жінок, дівчат привітати з весною. І всім чоловікам побажати неймовірного кохання. Тому що жінки, які б вони не були зіркові, вони люблять вас до безтями. Тому що українські чоловіки найкращі. Руслана, спасибо огромное. Это именно то, о чем мечтают все мужчины. Спасибо!